ранку, шановні українські аграрії. Колеги, гляньте, вже на колеса інженера наші поставили тележки. Таке воно цікава історія. Хто працював з безводним аміаком, то точно знає, що класна історія. Для агрономів це взагалі класна історія, коли приїжджають сторонні організації, внесла і все, питань немає. Але цього року прийдеться самим цим займатися. Хороша історія, дуже хороша історія по безводному аміаку. І шкільників потравити, і підготуйте класну гру додатково ще, знаєте. І буде у вас мир і спокій на весну. Буде все підготовлено, все буде класно. Да, якби охорона праці на першому місці повинна бути однозначно. Але. Безводний аміак – це топ добрива, як на мене, для кукурудзи. Бачите, які манометри купа. Все як положено. Так що така історія, будемо вносити безводний аміак, буквально, ну, аби дощі пройшли, бо без вологи, ви розумієте, нічого ви там не несете. І на легкі ґрунти теж воно не підходить з осені, а от на чорноземи, на важкі ґрунти, без питань, вносите безводний аміак, і буде у вас класний результат наступного року. Тим паче, що по вартості діючої речовини воно буде, як правило, одне з самих найдешевших добрив. Але ще одна історія є така, що коли ви робите ще диференційоване внесення безводного аміаку по картах завдань, то ви взагалі будете круті і буде вам ще більше економії. Тримайтесь, успіхів вам, запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab. Успіхів вам!